Словаччина передала Україні всі обіцяні літаки «Міг-29». Перші 4 надійшли ще у березні, а тепер наші сили оборони отримали решту. Тож тепер нищити путінських солдатів нашим захисникам буде легше. І на продовження теми про втрати росіян на полі бою. Ще 590 росіян побачили Україну і вмерли за Путіна. З початку повномасштабної війни Росія втратила понад 182 тисячі своїх воїнів. Це, власне, відео із Луганщини. Там українські артилеристи з 26-ї бригади ефектно знищили зенітно-ракетний комплекс російських терористів. А росіяни в окупованому Криму взялися боротися із партизанами камерами спостереження. На території півострову загарбники встановлюють додаткові камери стеження, зокрема вздовж залізниці, щоб протидіяти диверсіям. Передував цьому вибух в Бахчисарайському районі, коли невідомі підірвали колію, в результаті чого рух по ній припинили. Окрім того, загарбники посилили перевірки так званого нелояльного населення. Тому Центр національного спротиву закликає людей чистити телефони і бути обережними. Росія незаконно утримує понад 20 тисяч цивільних українців. І це лише ті, щодо яких до офісу омбудсмена звернулися рідні. Реальна кількість затриманих Росією цивільних може бути значно більшою. Частина Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, а також Крим, перебувають під окупацією. Тож невідомо, скількох людей звідти незаконно затримали окупанти. Україна не може проводити обмінів цивільних, оскільки це неможливо згідно з гуманітарним міжнародним правом. Натомість Росію це не зупиняє, і вона намагається використати цивільних, щоб повернути своїх військовополонених.